Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими, пробачте, людьми. І, звичайно, важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких розмов, тому що нашим гостем стане вже, в принципі, думаю, давно вам відома людина, яка, на мій погляд, завжди цікаво, знаєте, слухати прогнози. Не втомлююсь нагадувати, що, знаєте, та людина, яка вперше вгадала, що президентом України стане Зеленський в 15-му році, ну що ж, до її прогнозів я особисто буду прислухатися до кінця життя. От. Ну, але цієї людини набагато більше, насправді, різних досягнень, тому що це відомий викладач, і політтехнолог, і політолог, і публіцист, і все це Віктор Бобаренко. Добрий день, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я, Богдане. Дякую дуже, що погодились поспілкуватися. Ну, і, якщо чесно, я от збирався трошки з іншої теми розпочати, але от я хотів спитати, чи ви чули про законопроект дуже цікавий, який у Верховній Раді зареєстрований, нібито навіть його вже готують до другого читання, яким збираються, наскільки є інформація, під виглядом нібито встановлення демократичного контролю над армією, по суті, щоб в двох словах розуміли, друзі. Тобто, щоб головнокомандувача Збройних сил призначали за поданням міністра оборони, щоб, власне кажучи, сам головнокомандувач уже більшість не міг робити сам призначень. Тобто, все має візувати міністр оборони. Ну, і там ще багато дуже таких новел, які говорять про те, що, по великому рахунку, нас намагаються підпорядкувати військових цивільному міністру оборони. З одного боку, ніби можна знайти купу аргументів за, тому що дійсно військові не мають бути якоюсь закритою системою, от саме тому, власне, міністр оборони має бути цивільним. Це, до речі, практика країн НАТО. Це все так. Але, ну, давайте ж не забувати, що ми живемо в конкретно взятій країні під назвою Україна, де ми маємо міністра оборони пана Резнікова, до якого є величезна кількість питань, який нахабно бреше в обличчя людям про те, що нічого там, ніяких краж не було, хоча вони були і так далі. І от нам зараз пропонують, щоб тепер, по суті, Валерій Залужний підпорядковувався Олексію Резнікову. І багато там різних інших моментів. Я хотів спитати, чи ви чули про всю цю історію? Да, я знаю, так як знаю про інший ще цікавий законопроект, де там хочуть заборонити військовим голосувати, політичному житті коментувати. Висуватися, висуватися, брати участь в політичному житті. І знову ж, це такий твікс, дві таких палички, в одному твіксі. Звичайно, це нікуди не лізе. Чому? Тому що, по-перше, що не може бути, треба розділяти, хтось воює, хтось займається забезпеченням, правовим, нормативним забезпеченням, щоб ми знали, що забезпечення – це не тільки підвести боєкомплект і кашу підвести, це якраз міністерство планує стратегію, куди розвиватися, воно робить, політичні, на Рамштайни їздить Резніков, він повинен бігати в Верховну Раду, говорити там з комітетом нацбезпеки, з іншими комітетами, з бюджетного комітету не вилазить, десь бігати в сам Кабмін, щоб законопроект, навіть там, щоб три коми поставити, це десь від 3 місяців до півроку, якщо тормозить не будуть. Так. От. А значить, щоб не півроку, а 3 місяці, то відповідно, що мусить хтось же ж дуже сильно поднапрягатися і бігати. І оце от роль якраз міністра. Роль міністра – зробити політичне забезпечення. А роль Залужного – просто брати русських, всіх хороших, плохих подряд. Всі, хто прийшов до нас зі зброєю, вони мають стати добривом для святої української землі. І це має розділятися, і ніяк міністр не може втручатися в призначення генералів. То що тоді генерали не можуть сказати «Алло!» А генерали можуть уже зараз сказати, я думаю, що ще одне уточнюю, парадигмальне, три кита. От перший кіт – це оцей кіт, що треба по-любому розділяти політичне і військове керівництво в Міністерстві оборони, Міністерство оборони. Друге, що обов'язково треба робити, щоб інакше, якщо буде керувати Резніков Залужним, то генерал не може йому дорікнути, що там підлегли як начальство, тим більше, що військові як сприймають звіт. Наказ виконання звіт, через голову не пляшем. Да? І тому виходить, що може тоді бути, як у нас, у когось залізні яйця, а у когось по 17. Угу. Понімаєте?
І я хочу, щоб були залізні яйця, а не по 17. От, а принаймні закупували вони так, як я можу там в АТБ купити там, чи в екомаркеті. Правильно? От, там. А там вони набагато дешевші. І картопля не по 23, а по 8 от, в Сумах на базарі, вже помита. Помита. За десятку ще й почищать. От. І що ми маємо ще от парадигмальне, що задача солдата от іти в бій і вмирати. А задача генерала сказати в очі всім цим главковерхам, Зеленському, Резніковим, депутатам, безуглим всяким, безуглим і безумним депутатам, треба, щоб військові могли сказати, от мужність солдата йти вмирати, мужність генерала сказати «ні». Не тупіть, я от там такого робити не буду, тому що треба отак і отак, а не отак і так, там, типу, а помність. От, і от тоді, коли солдат буде мужнім, але буде мужнім генерал, тоді ми щось досягнемо. Але генерал мусить знати, що на нього політики не тиснуть, що безугла не бігає по батальйонним командним пунктам, де її не знають, чи посадить, чи налить їй кави, чи де її, ну, де вона тільки абуза, де за неї треба трьох замполітів відправляти, щоб вони її колихали. От, ну, вона ж цього не розуміє, вона ж думає, що вона велика і приїхала, а потім ще ж буде внукам розказувати, що це вона врятувала Україну. От, то тут, ну, однозначно, к бабушці не ходить, цей закон, це буде поганий закон для України. Мало того, він дозволить Єрмаку призначати комбатів. І ми побачимо потім от Лисий Кашевий, який зараз там типу, по єдиним телемарафонам бігає, там розказує, там, ну він каже, ну я ж не солдат. А от в кінці війни, за три дні до війни, він може стати комбатом замість якогось бойового комбата, якого або понизять, або його до того часу того комбата вб'ють. Пане Вікторе, дивіться, от, а вам не здається... От я на секунду просто не те, що прибію, просто хотів один момент вас уточнити. Дивіться, я просто бачу насправді в таких діях. Тобто, ну дивіться, я ж кажу, можна тут довго, бо я б певне, тут би зараз сидів представник «Слуги народу», чи там хто він би мені довго розказував про цивільний контроль над армією, демократизацію моментів, щоб не такого не було, щоб хлопчиків без підготовки під Бахмут з одним автоматом кидали. Ну тобто, болтологію можна добре розводити. Але я бачу одну важливу штуку. От навіть ті опитування замовні, які робить Офіс Президента, який потім публікує, показують, що з гігантським відривом все одно Збройні Сили України на першому місці в плані довіри. І це довіра, це не політичні рейтинги, це, знаєте, любов. Так само зрозуміло, що коли вони, я ненавиджу всю цю історію, що вони продовжують міряти рейтинги там Залужного і так далі, хоча Залужний ні словом, ні духом, ні буквою ніде не давав зрозуміти, що він збирається, в принципі, йти в політику, але для Зеленського має бути тільки один політик, він і нікого більше. І чесно кажучи, я просто вбачаю всі ці історії. Ну, плюс давайте згадаємо, як зараз гвардія наступу формується не в лавах Збройних сил України. Вона формується в лавах МВС, тобто в Нацгвардії. Ніякої претензії до хлопців в мене нема. Тут питання, знову ж таки, не до людей, а питання до командування. Тобто вони явно намагаються... Вони намагаються явно, вони не довіряють Збройним силам. Що б там не розказували ці люди. Вони дуже бояться того, що не вони будуть справжніми переможцями на цій війні. І їм треба зробити так, щоб ці Збройні сили були опутані з усіх боків, і щоб, не дай Бог, там той Залужний не пішов в політику, і щоб, не дай Бог, ніхто з Збройних сил не було якогось, ну, там, єдиного формування. Я правильно розумію? Бо, вибачте, я відмовляюсь розуміти, для чого під час війни починати такі речі. Розуміючи, після всіх чуток, от давайте згадаємо, скільки було публікацій в західній пресі, скільки ми про це говорили, про те, що скільки разів намагалися зняти Залужного. Кожного разу потім Офіс Президента розказував, що це все прокляте, значить, і ПСО російське, а всі, хто про це розказує, це парахаскот і московські агенти. Правда ж, було таке. А далі ми бачимо дії. Проходить пару місяців, і вони знов починають намагатися зробити щось, що пригноблює Збройні сили, або робить так, щоб вони були повністю, без варіантів, підконтрольні рішенням з Офісу Президента. Я правильно розумію, чи я, як завжди, як проклятий парахаскот, просто нагнітаю ситуацію і, значить, от лю млин на вороже ІПСО і допомагаю російській агентурі розхитувати ситуацію в країні? У нас
Однозначно, армія воює, а в офіс президента, який поки що усунутий від прийняття рішень по армії, і то, я би сказав, не повністю, тому що вони, ну хоча б інформаційно, вони висувають усувають Залужного з інформпростору, і ви можете зустріти частіше в єдиних новинах навіть там Юлю Тимошенко, я вже не кажу там про Женю Кашового там чи оцього Поварознюка та ну чи інших ну абсолютних там ідіотів. От але ви не зустрінете бойових генералів. А ми ж хочемо знати правду, а ми ж хочемо оцінку. Ні, Сирський каже 2-3 недільки, ми побідімо, вже все хорошо, вже все на мазі, все схвачено. Пане Бобренко, нам... один генерал є. От знову. Я не хочу, от, чесне слово, до останнього влазити в це, але вибачте, ну є один генерал, є, це ж не мої слова, це Віктор Шинчак. Пан Сирський, звісно, оце людина, яка у нас завжди є. Залужний, це десь там далі. А от навіть згадайте цей фільм пана Комарова прекрасного, де коментарі, я спеціально це відслідковував. Сирський появляється в фільмі раніше Залужного, раніше. І при всій повазі, я розумію, що це важлива фігура, але ну давайте ви не будете з нас робити дібілів. Ми що, не бачимо, як ви працюєте? Ми не бачимо, що ви робите, чи що? Ну просто, чесно, ну злоби не вистачає на ці моменти. І потім ще ці люди виходять і через свої телеграм смердючі помийки починають говорити. Опять політика, що ви про політику? Ну давайте тільки про війну, ну. Ну просто чесно, ну вже я не знаю, ну які от слова знайти, я не знаю. Ну, давайте про війну, але якщо мені Поварознюк розповідає про війну і Кашовий, ну або навіть Зеленський, але там типа фортеця Бахмут, стоїмо насмерть, і там і це 10 разів повторювати. А мені від того, коли і тут же я зустрічаю там поранених, там і приймаю, да там з Вугледара, з Бахмута, і коли там мені розказують, що ну от елементарний випадок, да там. Гадяцький якийсь воєнком, і тут можна від слова гадський, да? Не тільки гадяцький, а гадський воєнком, який для формально, щоб сказати, давайте мені вже ордена, медалі, тому що ми тут бойців, які були в ТРО, ми готували їх 10 місяців, вони у нас навчені, ну морські котики, НАТО віджимається, курить і плаче в стороні, а хлопців 3 рази возили на полігон, но по бумажкам вони навчені, вони пройшли вже навчання, і їх кидають, і там кажуть одному, ти кулеметник, а він кулемета в руках не тримав, ніколи, ну автомат то він вже понянчив, але кулемета не тримав в руках, а ще одного сажають там БМПшку, ну на машині ж їздив, а він, да, на машині він їздив, там і справний водій, але на БМП він не їздив, і його там типа набив, ну і мені потрібні відповіді, Володимир Олександрович, дайте мені відповідь, як така фігня може відбутися, що хлопець попав і вже на 6-й день він уже з важкою контузією в Дніпрі. Як таке могло відбутися? Як може відбутися така фігня, що беруть півбригади, відправляють на полігон в одну європейську цікаву країну, ну не будемо називати, так? Ну, да. Там 60 чи 70% цих бійців, і там їх прокачують класно, готують, от правда буде бригада штурмова, але 30%, які алімінщики, там алкоголіки, там чи ще, що їх не відправляли, і поки півбригади навчаються, а півбригади спивається. Це буде спитий колектив, це буде що? І от такі, коли ми бачимо такі пробої, ми хочемо, я хочу інформацію про це, не треба мене дурити шашликами, тим, що там ми б злякалися 24-го і того нам не повідомили. Та довіряйте, ми вже дорослі, з нами можна по-дорослому, з нами можна говорити. І я бачу свою місію в тому числі і в тому, щоб говорити, вказувати на недоліки. Вказувати, чесно вказувати на недоліки. І в тому числі на недолік політичний, що у нас військове керівництво працює не без проблем. Чому? Тому що якби ми не хвалили Залужного, з'явиться все одно гадський воєнком, який хлопців фактично буде посилати ненавчених, щоб тільки йому дірочку або для погон пробили, або для очередної зв'язочки, або для очередної медальки, який думає про тільки свій комфорт за рахунок життя і здоров'я інших воїнів. Це не свинство, таких не треба на ноль розжалувати в рядові і гнати самих на ноль. Не пора нам робити офіцерські штрафбати за таких, блін, псевдоофіцерів. От часто там в рангів майора і вище.
І у нас виходить при нормальних лейтенантів дуже багато, ну, є і нормальні і майори, і полковники, і генерали, да, дякуючи Богу. От, але ж є і такі. І треба ж якось виправляти у нас, тому що коли послухаєш Зеленського, а потім послухаєш двох-трьох бійців з Бахмута, з Солідара, з Угледара, які вихопились, і вони розказують зовсім не те, що розказує Арестович, ну, мене радує тільки одне, що вони всі дуже хочуть пописку Арестовичу надавати все-таки, колись зустріти в Києві. Но... Так що, що після війни Арестовичу треба з'їжджати в Таїланд буде. О, побачимо. Ну, головне, пане Бобаренко, щоб нам з вами в Таїланд прийшлося їхати, або в міста не столь віддалені. Бо я, знаєте, іноді... Мені, чесно, пофіг, я завжди ж зрадофіл там при усіх владах. Але, чесно кажучи, я просто бачу, що після закінчення війни нас очікує дуже веселе життя. І, да. І наші співгромадяни прекрасні. Нам наголосують, як завжди, дуже круто. І потім вони будуть вийти, розказувати, чому ж так плохо, і тікати в Європу. Ну, да ладно. Я просто, розумієте, я от, ну, те, що ви все описали, я просто вже втомився про це все розказувати, хоча, бачить Бог, я до останнього намагався в жодному разі не критикувати там деякі моменти, хоча, ну, дії військкоматів, наприклад, це, мені здається, поза межею критики, тому, відповідно, їх треба, потрібно критикувати в першу чергу. Але, от, розумієте, мене от хвилює от що. Тобто, оці ці тілорухи, знову ж таки, з підпорядкуваннями і всім решта, починається тоді, коли у нас, вроді як, всі трублять, що зовсім скоро у нас контрнаступ, ми до цього всі готуємося. Ну і все до цього нас підштовхує, тому що насправді часовий лаг у України не такий вже і великий. Насправді ми зараз з вами поговоримо про те, чи є ризики того, що на Заході нас томляться підтримувати, постійно про це говоримо, але треба. А і от знову ж таки, напередодні такого величезного важливого моменту в історії країни на 100, там, на 100 років наперед, знову починаються оці от ублюдочні ігрища в парламенті. Я просто не можу зрозуміти, вони що, не можуть потерпіти, чи вони бояться, що знову Залужний отримає лаври переможця, і тоді поблекніть слава великого нашого головнокомандуюча Володимира Олександровича, чи що? Я просто не розумію. От особливо враховуючи той факт, яку репутацію тепер уже завжди, я думаю, буде мати міністр Резніков після цих яблук по 50 гривень, яйця по 17 і так далі. І от вони зараз намагаються проти тих таке рішення. Ну от ви мені поясніть, це взагалі що? От я правда, я просто сподівання, що суспільство не помітить, суспільство в емоційній ямі, воно йому все пофіг, чи як? Я просто, от, я, в мене вже немає навіть пояснень ніяких, от просто, окрім злоби, знаєте, от такої темної от на такі речі. Саме на це і сподівання. Сподівання на те, що вони перекричать, що десь Арестович з Фейгіном, що десь Подоляк, що десь сам Володимир Олександрович, що десь використовуючи те, що вони ж сильні не тільки, ну фактично вони в телевізорі мають, ну, майже монополію, да? Але ж у них є багато і Фейсбук-груп, і через Інстаграм, через Тік-Ток вони там залазять, в Ютубі там кругом у них свої, і вони розраховують через те, що вони, вперше, вони формують інформпростір, вони формують повістку дня, що буде завтра. Вони, якщо завтра якийсь скандал з яйцями, у них є заготовочки, який скандал чи кілька зробить, щоб був білий шум. Той же ж самий там, типа, Коля Тищенка котлета кудись злітає, і ми будемо знову набивати мозолі на пальцях от комп'ютера, там типа, що, а який подлець, там десь ще щось нам придумають, щоб ми забули про якісь корупційні скандали, щоб ми забували про те, що вони хочуть скрити. Да, саме цей закон, який буде унеможливлювати в депутати вибиратися діючим військовослужбовцям. Типа, і вони ж можуть зробити лаг, там, типа, що там півроку, да, от тільки як півроку пройде, як звільнився, тоді ти можеш там типа балотуватися. А вибори ми зробимо через 3 місяці, правильно? Спеціально для цього. Так, тоді все мета. І все тільки виключно для того, тому що Офіс Президента, який, на щастя, нашими союзниками усунутий від прийняття рішень у військах, де дякувати Богу і західній цивілізації, вони наполягають на тому, щоб керував війною Залужний, а не Офіс Президента. Інакше ми б вже програли війну. Це як для розуміння глядачів, слухачів. Якби війною керував Єрмак, ми б війну програли. Уже все, точка. Тому що у нас би замом були б там Безуглі, Верещуки, а комбатами були, ну я не знаю, там з якоїсь горлопупівської сільради, ну теж слуги народу. Тому що у них головний критерій не професіоналізм, не мужність, не патріотизм, а тільки власна відданість ну, от этим всім.
От, і тому Офіс Президента працює на вибори. Ну, їм же ж поки нічим зайнятися, да? На сколочування. Вони прибирають от взагалі там вже всіх ну, нелояльних до Єрмака, там голів обладміністрації. Будуть ставлять своїх, думаючи, що це десь щось їм дасть. Я знаю, от, і не по одній області, де вони намагаються контролювати громадську думку, там, через якісь конкурси проєктів, роблять, от навіть маленький штришок там, вийшов ще до війни, створювати молодіжні ради при, ну, при обласних державних адміністраціях, молодіжні ради. Ну, ради тепер повинні ж хоч в Сумах, хоч в Черкасах, хоч в Бісі десь у Львові складатися виключно слуг народу. Не дай Бог, там же ж хтось там перейде, навіть не, ну, вже не беремо там, там з парахаботів, да? А навіть просто якась громадська організація молодіжна, яка займається антикорупцією. Ну і от я вас, вибачте, перебив на моменті, де ви розказували про те, як Офіс Президента зараз намагається контролювати думки на місцях і про створення так званих молодіжних рад. Прошу, продовжуйте. Да, ну, власне, це як приклад. Потім, от чому ще я розумію, там косвіні признаки, да, чому я розумію, що Офіс Президента готується до виборів. Вони щодва тижні, раз на, два рази на місяць, проводять закрите опитування. Але ж вони проводять, вони наймають все одно якісь там, ну, чотири основних, ті, що проводять. У нас чотири таких контори: Социс, КМІС, що там ще. Ну, ви суть важливо, да? Да. І в общем, з одною такою соціологічною групою працюємо ми в регіоні. Тобто отримуємо там умовно там 60 анкет, там нам дають. Ну, теж не буду довго розказувати. Базу, як саме бать там на планшети, там сьогодні така вулиця, завтра таке село, післязавтра таке місто. Ну, в общем, там все дуже чітко, там контроль і учет. Да? От, і ми ж, принаймні, я всіх результатів по Україні не бачу, тому що я з 2000 анкет бачу тільки оці 60, які підняли в Сумській області. Але ж я по питанням бачу, що, що вони вичисляють і що вони хочуть. І принаймні, ну, я не можу це викинути десь, ну, ми ж чесна контора, ми не можемо це, ну, просто злити, да? Кудись, щоб які анкети саме відбувають, ну, дають. Але ж для себе я знаю. І тобто можу сказати, що проводять соціологію, а потім приводять ще глибинні дослідження, фокус-групи. Наприклад, ну от, ви там поважаєте оцього там генерала, да, там умовно генерала Х, але потім фокус-груп, де фокус-група відбирається, там, наприклад, молодь, що голосувала там за Зеленського, там, ну, їм вже не по 18-29, а умовно, ну, ця група там до 29 років. Їх потім знаходять, і тільки з цією соцгрупою, вернее, з цією фокус-групою там з 8 людей і говорять, а чому ви його поважаєте, а як? А якщо б його не було, то кого б ви поважали іншого? А які були б у вас ще альтернативи? А якщо ви цих поважаєте скільки, а кого з них більше, кого менше? Тому що можна ж поважати і першого, і другого, і третього. А як ви вибирати, то між ким і ким і ким. От, розуміємо, то що там у нас поважають, наприклад, ну, умовно, там хтось поважає і Кличка, і Юлію Володимирівну, ну, це умовно, да? Але якби от перший вибір, кого б ви вибрали? Розумієте, і от по таких штуках, ну, ясно видно, що Офіс дуже чітко моніторить настрої людей. І в ширину те, що показує соціологія, і в глибину те, що показують фокус-групи. І, ну, я вам кажу, що там, спитайте мене, я кажу, Офіс Президента готовий до будь-якого моменту, щоб старт був виборів. Мало того, з цих всіх штук видно, що вони будуть готувати на випадок, якщо їх одернуть союзники і не дадуть там, ну, наприклад, виключити всіх військових з голосувального процесу. Ну, типа, голосувати можете, бути обраним не можете, да? Ну, ви ж військові, нізя вам. От, і то що тут, ну, Офіс Президента фактично готовий до того, що якщо ці законодавства не пройдуть, щоб зробити кілька партій, грубо кажучи, військових, кілька партій волонтерів. Ну, по принципу, якщо є ніша на 12%, давайте зробимо три партії, які наберуть по 4%, всі не пройдуть, і все маржою перейде слугам.
От, тобто вони не тільки готуються до війни, вони готуються, вірні, до виборів, вони готуються, от вони, до, я обмовився, вони до війни не готувалися, а до виборів вони готові завжди. І мало того, вони готові не випускати владу і далі. І після ще нових 5 років Зеленського, нових 5 років монобільшості, от, потім переводять все це в режим з президентсько-парламентського в парламентську республіку, і потім ще там років 20 Зеленський вже не як президент, а як прем'єр-міністр, канцлер України. Так що, пане Бабаренко, нам глина, бо те, що ви описуєте, ну це в принципі те, що хотів зробити Віктор Янукович. Ну трошечки там. У нього не вийшло чуть-чуть, але в принципі вони до цього йшли. І якби не сталося те, що сталося, і хоча я думаю, там і Росія фальстартанула з провокаціями, просто вже не терпілося Крим забрати. От, ну то таке. Я це, знаєте, як скажу, вони хочуть зробити щось типу Білорусі, але без руського міра. Але там, типа, з європейською перспективою. І якщо це подивитися, то це, якщо не Білорусь, то це Орбанівська Угорщина. От, от ідеал, оце ідеал Зеленського. Ну і що нам робити, розумієте? Тут проблема от в чому. Зараз, дійсно, от це треба дуже чітко розуміти, я про це постійно нагадую. 100 років тому українська незалежність не витримала саме через внутрішні чвари, тому, звичайно, ніяких протестів там, само собою, зараз бути не може і так далі. Ми зайшли в цю війну з президентом Зеленським і з ним же маємо із неї вийти, це логічно. І це єдиний варіант, який на даний момент існує. Просто, але питання в тому, що коли ніхто не займається політикою, Зеленський її займається кожен день. По суті, політикою займається тільки він. Більше у нас політиків нема. І виходить, що коли б не закінчилася війна, на цей момент ми прийдемо, ну, просто коли у нас не буде ні вільних ЗМІ, ні нормальної економіки, тобто люди будуть бідні, їх дуже легко буде скупити. У нас не буде там ніяких олігархів, ніяких там ніхто, хто готовий дати гроші на щось інше. І буде тільки Володимир Зеленський. Захід готовий це прийняти? Захід це розуміє чи ні? Я впевнений, що розуміє, і це єдина наша надія і сподівання, що, як то казав, заграниця нам поможе, і вже раз вони нам допоможуть перемогти в війні, то вони ж не кинуть нас, ну, щоб не зроблять же з нас, ну, якийсь новий відстій, да, якусь, де ну, не буде, да, там якихось 5-6 олігархів, які в тих або інших пропорціях домовляються між собою, а буде там єдиноначалля під Зеленського і його віце-президента Єрмака, який фактично в уші йому дудітиме. І єдина можливість буде, знаєте, якщо ви скидаєте Єрмака, ви новий Єрмак просто, да, з іншим прізвищем, ну, навіть якщо таке станеться. Але я більш ніж певен, що за кордон нам поможе, і це вже видно по кількості тих грантів, які пропонуються інститутам громадянського суспільства на дослідження таких всяких тем, на підтримку якісної, незалежної і іншої журналістики, в тому числі там в форматі соціальних сітей, там в Ютубі, в Фейсбуці, в Інсті, на підтримку там, ну, молодих блогерів якихось, які будуть, ну, ми правда ж розуміємо, що деяких блогерів, у яких нема України в серці, їх же ж можна легко перекупити. І сьогодні ти співаєш там, кричиш, який Зеленський поганий, як Арестович, да, в 19-му році, а тепер там, типа, який він о великий там Зеленський і пророк його Єрмак. От, то все це може бути, і але буде змагання за українців, за ментальність. Я не готовий сказати, що воно буде успішним от в найближчому, ну, тобто ще після війни, ще на один круг Зеленський може зайти, але далі йому не дадуть. Чому? Тому що вони самі закрадуться і самі почнуть. Пане Вікторе, а давайте я трошечки от холода в труси всім наганю. Дивіться, а що Захід може зробити з Орбаном? Ні, понятно, що є якісь там принципові моменти, де, коли там Угорщина вже зовсім йде в розріз там з якимись великими питаннями, їй там є чим сказати. Але хтось щось зможе йому зробити всередині Угорщини? Ну да, критикують, ой-ой-ой, плохой Орбан, ой, порушує правила чоловіка, і що? Та йому якось заважає?
Ні, не заважає. Йдемо далі. Дивіться, з приводу, скажімо так, Захід не дасть. А я от бачу величезну любов оточення Зеленського до Китаю. Де й сам Зеленський постійно не забуває мостики перекидати на Китай. І я, на жаль, цілком я взагалі думаю, що китайська тактика насправді полягає ось у чому. Вони зараз не будуть допомагати Росії прям так сильно-сильно. І далі вони зроблять дуже просто. Вони будуть намагатися максимум. Тобто, ну окей, Україна там якось примириться з Росією, не знаю там на яких умовах, складно сказати зараз. От. А далі Володимир Зеленський у нас Заходом, просто банально. От і все. Ну, тому що, ну, Захід почне говорити, що це таке, кошмар. Той скаже, ви нас предали, ви нам не дали зброї, тому от то-то у нас не вийшло, стільки людей загинуло, ви сволочі. І йому буде хор підгавкувати всередині країни. Да, сволочі, проклятий Запад, нафіг нам цей Запад потрібен. І от тут, коли грошики будуть потрібні, з'явиться Китай, який скаже, друзі, ну, так, а ми завжди раді, ми ж з вами і не сварилися. Ну, і от так от. Як вам такий варіант розвитку подій? Це альтернатива дуже реалістична, дуже реалістична. Угу. Але коли почнуть, ну, мало того, будуть важелі впливу, які ж, ну, після війни, зараз як би ми не починали там дорогу до Європи, дорогу до НАТО, зрозуміло, що все буде тільки після війни. А після війни Захід скаже, що гроші в обмін на реформи і боротьбу з корупцією. Ось тут-то Зеленський вийде і скаже, ви прокляті, ви подивіться, я тут в війні переміг, ми своїм тілом закрили, а ви, прокляті європейські сволочі, нам навіть денег не дасте. І всередині так відсотків 60 людей, правильно, да ми тут, а нам не дають, сволочі, правильно, нафіг эту Європу, Володимир Зеленський наш молодець, красавчик, як він врізав. Молодця! Красава! Що, не так, пане Вікторе? От так, але в цьому місці відбудеться те, що відбувається частіше всього. Що вони в політики забувають, що пасіонарна меншість завжди помикає ну, гармонійною або субпасіонарною, ну, неактивною більшістю. Ну, гармонійні – це ті, хто офісний планктон, хто хоче жити в гармонії з собою, природою, робота є, зарплата є, на шашлики є, можливість з'їздити, там все. Такі домовляються з будь-якою владою, такі от є ж, це хороші русські в Росії, ті ж самі, да? Але є пасіонарна меншість. І у нас вона з бойовим досвідом, їм не вийде росіянам вибити всіх пасіонарів, мало того, підростають же ж ноги. У нас же ж діти підростають, і це ж дуже добре. От. І тоді, як тільки Єрмак скаже, все, ми не в Таєжний Союз, а в Китайський Союз, ми тут отак, у нас особий путь, от тут і вони можуть отримати новий Майдан і тому... А вони до кінця будуть думати, що зможуть зманіпулювати і зможуть, ну, популістичними гаслами десь все піднімати. Але от якщо ми підготуємо сильне громадянське суспільство, у нас воно дійсно сильне. От, і демографічно у нас уже ж відходять в кращий світ ті, хто пам'ятає совок, а уже принаймні вже дуже дорослі мають дітей ті, хто виходили на помаранчеву ще революцію. От, якщо ті, що на Революції Гідності ще молодесенькі, в принципі, у них дітки малі, да, то ті вже там, ого-го, це ж там 80-го року десь народження, то це вже ж люди, яким по 40 років, які от зараз будуть десь там в місцевому самоврядуванні перебирати на себе десь якусь владу місцеву. І тому будь-яка влада думатиме, що вона зможе утримати, і популістична влада, вона думатиме, що вона зможе лапшу на уші вішати. Але пасіонарна меншість вийде і знову все переграє. Там. О, пане Вікторе, от і знову. Вони прийдуть на вибори, переграють знову, популісти переможуть. Але отак буде у нас коли. Але кожного разу ми будемо ближче до Європи. От, і рано чи пізно ми таки туди попадемо. А тепер давайте я знову. Але, тобто, я за ваш... Абсолютно підписуюсь під такою альтернативою, що таке не просто буде, а буде обов'язково, але до певної межі. А потім своє слово знову скаже
пасіонарна частина суспільства. А тепер давайте, пане Вікторе, я ще знову спробую виступити з позиції радикального песимізму щодо от вашого прогнозу. Дивіться, мені здається, що ви в ваших дуже правильних, скажімо, всіх рефлексіях випускаєте один дуже важливий фактор, який буде взяти дуже просто. Кошмарна бідність. Тобто величезна кількість людей зараз дуже сильно втратить в грошах. Якщо у нас навіть на виборах там в більш-менш там ситі часи за 500 тисяч гривень купувалося все, то уявіть собі, як можна буде купувати голоси зараз. Це по-перше. Тепер другий момент, найгірший. Уявіть собі, коли відкриваються кордони після закінчення війни. Ви собі уявляєте, скільки людей саме серед тих, хто в першу чергу активний і так далі, просто зразу поїде, просто хоча б відпочити або до родин. Третій момент найважливіший. От ви кажете, активна пасіонарна меншість. Все так, всіх, звісно, не вб'ють. Але давайте скажемо відверто, що, ну, по суті, ця активна пасіонарна меншість, в більшості це було ті, або хто був в тій армії на момент 24 лютого, або ті, хто взяли в руки зброю одразу, пішли в цю армію. Я не буду називати цифри втрат, це не моє собаче діло про це говорити, але вони досить серйозні. Я не можу сказати, що там вся пасіонарна меншість, ні, звичайно, ні, але величезна кількість цієї пасіонарної меншості, я це знаю особисто, або мені прямо каже, ребята, закінчиться війна, і я на 2 роки поїду, як мінімум, на пляж. Або просто побути з родиною, якщо виживу. А багато хто скаже, ребята, я, по-моєму, в цій країні віддав все, що мав. Якщо ви такі, що ви знов в це полізете, ну я, типу, більше цим займатися не буду. І я далеко не впевнений, що ця пасіонарна меншість... Розумієте, якби не було війни такої формату, як зараз, тоді всі ці фактори могли б працювати. Але, на жаль, я бачу, ну, давайте побачимо, скільки країн такого типу, як Україна, потрапляли ну, в дуже жорсткі автократичні режими після війни. Навіть та сама Південна Корея, давайте згадаємо, після Корейської війни. Да. І тому, чесно, я, вибачте за мій песимізм, але я просто, чесно скажу, я з кожним тижнем реально впадаю в більшу депресію з приводу того, що відбувається в країні. І я знаю одне, що ці люди, я маю на увазі Єрмак і все, тобто, бачите, вони вже не гребують навіть перед якимось контрнаступом займатися отакими речами. Їх вже навіть це вже не парить, розумієте? І чесно, я не бачу, щоб люди на це якось реагували. От ви не сумніваєтесь, ми викладемо це відео в інтернеті потім. Ви собі не уявляєте, скільки прибіжить всякого людського непотрібу, який буде розказувати, що ви парахаскот, я парахаскот, ми сволочі, агенти Кремля, що ми шатаємо лодку, що зараз, коли ми тут як один, а ви опять тут нам мутите воду, коли ми тут як один і так далі. І повірте, я більше не вірю в цю тезу про те, що хороших людей більше. Ні. Я знаю тільки одне. Більше. Оце життя доводить завжди. Може, я не правий? Прошу. Не буду сперечатися з цією тезою. Пробачте. Мало того, у нас ще з радянських часів вважається, що там, типа, совєтський народ, самий читаючий народ в світі, а серед совєтських народів український народ найчитаючий був в світі. Да? Це якби згідно тої статистики. Але, знаючи багато доцентів і навіть професорів без критичного мислення, взагалі, там, без логічного мислення, це люди, в яких напхано багато різної каші, ну, там, ходяча енциклопедія, да, там, не запоминав багато, то, що система ж яка була, да, там, типа, знає багато, а зв'язатися між цим не може. Ну, та й кандидати, доценти теж там в кругу істориків, там, типу, він все знає, там, то, що захищався, там, історія пасічниківства, да, там, як воно розвивалося, там, в Україні, от, там, прізвище Бортник, звідки походить, ну, це все. От, і там про 17 століття умовно знає все, і більше, ніж я, в 100 раз більше. Але спитаю, а що в цей час було в Японії, що в цей час там, ну, в час Хмельниччини було в Англії, і все там, а в Перу, і все, людина пливе. Тобто немає ніяких ні системних знань загальних, от світових, да? Ніяких, ну, щоб зробити з якихось цифр якусь притомну аналітику. А хоча це треба розвивати в молоді, але, ну, ми ж бачили 73%. Причому я посперечаюся, багато, це набагато менше насправді
людей без логічного мислення, чим 73%. Та тут тому, не про цифри, пане Вікторе, це ж не про голосування як таке, це про розуміння ситуації. Я просто це насправді проти цього, що ті, хто за Зеленського, та ні, просто різні люди за Зеленського голосували. Я тут маю на увазі більше, от я коли починаю тренінг, наприклад, там з комунікації, я пишу там на фліпчарті, да, що будь-яка комунікація дорівнює маніпуляції. Всі, так маніпуляція це ж погано, я там, чому погано? Всі маніпулюють всіма. Наші діти нами маніпулюють, внуки маніпулюють, бабусі ще краще. Найшов кнопку, на яку реагує, да, або там підлабузництво, або сльози, або ще щось, і нажимає її з цілею отримання результату. Тобто маніпуляції є, і ми всі ведемося. Ніхто не застрахований від маніпуляцій. Навіть самий мастер там НЛП-іст, який там прохаваний, здається, все одно там хтось тобою зманіпулює. І чим більше ми любимо, тим більше нами маніпулюють. І тому емоції продаються краще, ніж знання, чим розум, чим якісь логістичні штучки. Тому, якщо я напишу статтю про велику аналітичну статтю на Українську правду про бюджети, про те, що треба міняти, у мене там буде кілька тисяч прочитань. Да? А я напишу якийсь гнівний пост в Фейсбуці, у мене там тільки, у мене тільки 3000 перепостів. Вас знесуть сторінку, пане Вікторе. Кажу, вас сторінку знесуть, якщо ви напишете такі пости. Ну, у мене вже Цукер вже раз зніс в Фейсбуці сторінку. От і, власне, от ми маємо те, коли я продаю щось там розумне, виважене, над яким я там довго-довго працював, воно буде по-любому менше, ніж просто так ми емоційно наговоримо. Перебиваючи один одного, десь рухаючись, втрачаючи думку, ловлячи іншу, це по-любому ж більше емоцій, тому що стаття була писалась довше, ніж годину, да? Яку треба прочитати за 10-15 хвилин, але там були по-перше, по-друге, аргументовано все, а його хоп, потім ніхто не прочитає. А Володимир Олександрович вийде і щось там розкаже, і всі там, типу, всі або плачуть, або сміються, або і сміються і плачуть. Ну, остання його прес-конференція там. Ну, і знову ж, якщо два рояля в кустах ще там підготувати йому там правильні питання задавати, зрежисувати. Зеленський ж був в КВН, він знає правило КВН. Самий кращий імпровіз підготовлений вдома і 3 чи 4 рази відрепетірований. От. А всі думають, ой, симпровізував чудак, да? А воно так. І тому, звісно, звичайно, все набагато гірше, ніж думає зараз більшість людей. Вони думають, що головне ж перемогти, а далі там хоч трава не росте, далі поїду на пляж на 2 роки. От-от. І тому я прогнозую, ми не можемо зараз давати там от 100% прогнозу, що на наступний термін виберуть Зеленського, то що не знаємо точно, коли закінчиться він. Перше. І як вона закінчиться? Де нам, чи нам дадуть союзники загнати їх за Керч? Да? Чи не дадуть? От зараз багато залежатиме від того, підтримає Китай зброєю Росії чи ні. Не підтримає, швидше закінчиться, підтримає, додайте ще плюс рік. От, а за рік суспільство замориться. За рік, за два. Замориться і західне суспільство, і наше, і російське. І треба тільки гадати, а хто перший замориться. Путін думає, що першим замориться Захід. Я сумніваюся в цьому. Путін думає, що ми перші заморимося і почнемо здаватися. Мало того, так думають всі в російському суспільстві. Я теж сумніваюся, тому що ми вже з вами говорили, у нас мотивації більше, щоб воювати далі. Просто вижити. Оце наша головна мотивація. Нам треба вижити. Да. Для них там, росіян, там умовна перемога, там взять Берлін, вони опять захочуть, а нам ми або перемагаємо. Або здихаємо в канаві, як в Бучі. Перемога дорівнює виживання. Да? Да. Да. От, і тому ми не знаємо, але принаймні я зараз, ну, от з цієї ситуації, що зараз, і якщо там ми за рік прихлопнем, посипеться російська армія, то Зеленського виберуть по-любому. От, хотілося б це комусь чи не хотілося, але потім ми ж знаємо, що з клептократами буває. Якщо, ну, сам Володимир Олександрович, він не кліптоман, да? Він любитель слави, оплесків.
От, і він дуже дратується, коли йому перестають аплодувати. Але у нього ж там повно кліптоманів, і вони почнуть, особливо якщо Захід почне допомагати, вони почнуть своїми ручками лізти всі великі крадівництва і так далі, так далі. І це обізлить і Захід, і наших, і навіть обивателя. Навіть якщо буде кому, пане Вікторе? Обивателя. І тому, ну, грубо кажучи, там, варіант, про який у Єрмака мріють, це переписати Конституцію і зробити чисто парламентську республіку. От, і щоб вічні слуги, там, чи вони ребрендувалися, але там вічно, ще років 15, от як Меркель була, да, так і Зеленський, щоб років 15 ще правив тут, ну, а фактично він би царював, а правив би Єрмак. Ну, такого не буде. Дай Бог, пане Вікторе. Максимум ще на плюс 5 років і все. Дай Бог, пане Вікторе. Я тут з вашого дозволу дозволю собі покластися на вашу прогностичну, я не знаю, хист ваш прогностичний покластися. Ви як людина, яка прогнозувала, що Зеленський стане президентом, дай Бог, щоб все було так, як ви кажете. А у мене просто був напад, знаєте, якщо у жінок критичні дні, а у чоловіків критинічні дні. Може, у мене критинічні дні просто наступили після того, як я побачив цей законопроект черговий раз. Щиро вам дякую за вашу точку зору, думку. Завжди радий з вами поспілкуватися. Це був Віктор Бобуренко, викладач, публіцист, політтехнолог, соціолог, дослідник українського суспільства. Дякую вам дуже, що послухали. Ну, а висновки робіть самі, шановні друзі. Я в кожному ефірі не втомлююсь говорити. Я вас ні в чому не впевнюю. Я просто хочу, щоб ви думали головою і думали самі. І оце для мене буде найбільша нагорода, якщо так буде відбуватися. Дякую вам за те, що слухали і дивилися. До зустрічі.